Якось на риболовлі. А куди носять? А так носять? А як носять? А де носять? О! І таке теж носять. А от таке носять? А яке носять? А от таке розтаке носять? Це таке Thank you.
Ти чому? Щось сталося? Макасю! Макасю! Але це вже зовсім інша історія. Фух, ось так спекота. Куди це всі заподілись? Нікого. І тут нікого. А хлопчики то, куди поїхали? А куди всі поділися? Що, в цьому купатися? Хе-хе-хе!
А хто зараз рятівник? Рятуватися. До казки на гостини.
візьму. Ніщо, ніщо нас не розлучить. Один, однесенький поцілуночок, і буде він знову мій. Піду я краще Михасику покажу. Він точно оцінить силу мого мистецтва. Ловись, рибко!
Які у тебе дивовижні хробачки. Ворушаться. Михасю, а в мене клює? А у тебе клює? А коли клює? А тут клює? А чому не клює? А де клює? А хто клює? А де клює? А як клює? А хто клює? А отак клює? Хоче річенька на сонці, тихий вітер гілочку хита. Мріється, щоб раптом на долонці рибка заблищала золота. Три бажання можеш проказати, справдяться негайно всі слова. Перша зустріч. Thank you.
додому час. Так-так-так, і куди ж усі мультики позаховувались? Почнемо розслідування. 1, 2, 3, 4, 5, справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку, Маша та ведмідь, ку-ку. Шукати мультики просто, а тепер ти шукай!